оселі, де використовують блакитне паливо для підігріву води, але не мають лічильника, вже з 1 січня можуть залишитися без газопостачання. Вже починаючи з січня місяця, ми плануємо так, що ми беремо лічильник, йдемо до своїх споживачів, і буде в споживача вибір, або ми йому припиняємо газопостачання на виконання вимог закону України про забезпечення комерційного обліку, або йому ставимо лічильник. Тобто тут вже відмови від встановлення лічильника не може бути. Газівники кажуть, спочатку краяни, власники газових колонок, погоджувалися на безкоштовне встановлення лічильників більш охоче. Але після того, як цієї весни Кабмін зменшив пільгові норми споживання блакитного палива з 18 до 9 кубометрів користувачам газових плит і колонок, охочих отримати прилад для обліку газу теж поменшало. У населення зникла мотивація. Хоча зараз, після рішення суду, попередні норми знову в силі. Враховуючи те, що з листопада місяця рішенням суду ці норми були відмінені, занижені, і на сьогоднішній день норма вже складає на плиту колонку 18 метрів кубічних на одну людину в місяць. До нас знов пішли люди з заявами. До речі, законом передбачено, блакитне паливо повинне мати комерційний облік. Тож упродовж грудня Хмельницькгаз намагатиметься переконати якнайбільше краян, які користуються газовими водонагрівачами, таки встановити прилади. Нам залишилося ще поставити 3000 лічильників на плиту колонку, але фізично зробити це за один місяць ми не в змозі. Ну, це практично, щоб ви розуміли, це залишається місто Хмельницький, порядка 2-400 тисячі споживачів, і місто Кам'янець-Подільський – 600 споживачів. У зв'язку з великим обсягом робіт у ПАТ «Хмельницькгаз» просять абонентів з розумінням поставитися до встановлення лічильників та не відкладати цю процедуру на потім. Водночас споживачі, які використовують блакитне паливо тільки для приготування їжі, мають право не встановлювати лічильник аж до 2018 року. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.